Ну що ж, друзі, ми повернулися і вже традиційно не самі. До нас сьогодні завітали співорганізатори фестивалю «З країни в Україну». Це Дарина Скиба, менеджер по роботі з партнерами, а також Антоніна Зеленецька, піар-менеджер. Доброго ранку вам! Доброго ранку! Ну і за сумісництвом це співорганізатори ось цього фестивалю. Дівчата, трохи нам розкажіть, що це за дійство, ну і, власне, коли воно відбудеться. Наш фестиваль, он пройдет 4 августа в парке Перемоги в Мукачево. Мы обязательно всех вас ждем, дорогие наши зрители. Это фестиваль, который направлен на культурную идентичность каждого жителя, каждого вообще украинца, как украинца. И на самом деле мы хотим підбурити, да, наших містян для того, щоб ви відчували себе саме українцями, саме цією нацією людьми. От. Як давно існує цей фестиваль? Фестиваль трішки розкажіть. І де він зародився, власне? Так. Цей фестиваль, ідейником цього фестивалю є Денис Блошинський. Він походить, взагалі він зараз живе, проживає в Києві, і головним центром є осередком, да, Київ. Але започаткован він був, да, і спрямований спочатку він був на схід України, на ті міста, де зараз проходять такі бойові дії. Да, бойові дії. І він був теж спрямований для того, що, ну, на те, щоб люди там вони відчували себе українцями. Але згодом вони зрозуміли, організатори зрозуміли, що потрібно розширювати обсяг людей, яким вони це доносять, да, цю інформацію важливу. І тому вони нарешті завітали до нас на Західну Україну і в Мукачево так само цього року. Це, кстати, в перший раз у нас проводиться цей фестиваль на Закарпатті в трьох городах: Берегово, Тячів і Мукачево. Загалом в нас перший раз, а загалом скільки років вже триває, ви не сказали? 5 років. П'ятий рік. Добре, ми от тут поза ефіром трохи поговорили про те, що це буде не музичний фестиваль. Тобто музика це буде однією зі складових частин, а все ж таки це буде фестиваль, так би мовити, української культури. І, власне, дівчата, що воно передбачає? Тобто з музикою ми з'ясували, що буде ще? Будет 11 разных локаций. Будет большая сцена, маленькая сцена. Сейчас мы как раз думаем насчет экологической локации. Также у нас будет хронометр, даркрум локация с фото и выставкой картин. Будет локация еще с киберспорта. Кстати, турнир организовываем. Будет еще локация... Поговорив немного подробнее про локации, у нас буде локація дитяча, дитяче місто, і ми дуже хочемо заохотити наших дітей, щоб вони приходили і трохи насправді відпочили. Тому що, як на мене, діти вже трохи втомились від такого, ну, звичайного типового відпочинку, там на дитячому майданчику в себе десь в дворі. Да? І ми хочемо надати їм альтернативні варіанти відпочинку. Що це саме буде? Ми хочемо донести до них ідею навчання, але незвичайного, що це є цікаве, що книжки, взагалі навіть ті науки, які нам викладають в школі, що це є цікаво, що це є важливо, це є дуже, дуже круто, якщо ти якийсь там дуже, не знаю, розумна дитина і в тебе є майбутнє в нашій державі. Щодо локації кіберспорту, трішки можете розказати? Щось, мені здається, це трішечки таке новеньке для Закарпаття. Да. Чесно говоря, ми не слышали такого, щоб где-нибудь проходили хоч какие-нибудь турніри по киберспорту. Турнир будет проходить по игре, онлайн-игре CSGO. Это вторая по популярности после Доты. Многие школьники и подростки играют в это. И мы решили создать, так сказать, такой турнир. У нас как раз-таки скоро должна появиться Google форма, где каждый желающий участник может ее заполнить и принять участие в турнире. Загалом, чи є вже у вас приблизна кількість учасників? З локаціями ми визначилися. Тобто тепер давайте трохи більше про людей, які візьмуть безпосередню участь у дійстві. У нас, якщо ми говоримо про учасників, безусловно, всі хочуть услышати, хто ж у нас буде на наших дорогих сценах. Ми дуже хочемо, щоб раскрыть творчество, которое сейчас есть в Мукачево, то есть те музыкальные группы, которые сейчас творят в нашем городе, какая музыка их интересует, что они популяризируют в нашем обществе. И, безусловно, мы пригласили одну из наших локальных групп, группа называется Psycho, рок-группа, они будут выступать на большой сцене, по-моему, они будут открывать сцену. Безусловно, мы просто прям счастливы, что на нашей большой сцене будет выступать организатор фестиваля Денис Блошинский вместе
вместе со своей группой «Неспроста». И они играют очень качественную музыку, прям очень приглашаю каждого нашего жителя города прийти послушать эту хорошую музыку на самом деле. Поэтому приглашаем вас, очень ждем. Ну, все ж таки всі можуть долучитися до організації фестивалю, так? Будь-хто може стати волонтером. Конечно. Да, у нас сейчас работает, активно работает набор волонтеров. Если вы желаете присоединиться к нашей большой глобальной команде организаторов и вообще змінотворців, можно навіть так сказати, нашого міста, то мы вас запрошуємо. Будь ласка. Дуже чекаємо на вас. Сейчас наш волонтерский корпус насчитывает около 48 человек, не так ли? И с каждым днем цифра уже растет. И это не может не радовать. Тому обов'язково долучайтеся. Безусловно, для волонтеров у нас есть целый спектр услуг, или даже, не знаю, как сказать, послуг, да, які ми надаємо на фестивалі. Там, насправді, якщо ви йдете до нас волонтером, ви проходите просто в велику родину, в велику сім'ю, яка є дуже тепла, дуже щира, дуже мила, і ми вас чекаємо. От яким чином ви взагалі шукаєте учасників? Тобто, як це все відбувалося? Чи хтось відгукувався сам? Чи, можливо, є якась база? Я знаю, що чимало учасників будуть з арт-вікенду, дуже популярного заходу у нашому місті. І, власне, чи ще десь? Чи от в основному от звідти? Насправді, багато ресурсів, людських ресурсів, ми маємо, да, з цього опиту, який в нас був, там, да, три фестивалі вже проведено в Мукачеві, і це є немало. Але так само ми шукаємо нових людей, це є інтернет, соціальні мережі, безусловно, тому що, безумовно, да, тому що, ну, ми всі там є, ми всі читаємо ті пости в Фейсбуці. Так само є особисті знайомлення, ну, якщо ми знаємо, да, що людина, вона займається якоюсь творчою діяльністю, безумовно, ми йдемо до неї, ми розмовляємо, розказуємо про наш фестиваль і просто запрошуємо її до нас, щоб вона поділилася своєю творчістю з іншими людьми. Ну, і знову ж таки, хотілося б ще раз уточнити, щодо організаторів саме фестивалю, наскільки я знаю, у вас є якась підтримка із Сполучених Штатів. Можете трішки докладніше про це розповісти? Так, у нас є грант на певну суму, який нам видала організація, фундація USAID, за що ми їм дуже вдячні, звичайно. От, яка, ну, ми витрачаємо, звичайно, всі ми розуміємо, що громадські якісь такі рухи, вони дуже коштовні, вони багато коштують, треба, є багато, великий спектр, да, витрат, які ми маємо покрити. І це є, насправді, ті кошти, які потрібні для нас, потрібні для організації таких громадських рухів в нашому місті. Парк Перемоги – це головна локація, тобто не буде нічого розкидано по місту. Да, ми будемо намагатись весь фестиваль втиснути в рамки нашого парку Перемоги. Це насправді 11 локацій, це є багато. І для нашого парку це просто неймовірна кількість локацій. Просто все буде так, ми намагаємося все розташувати дуже зручно, щоб нічого нічому не заважало. От, тому приходьте, буде обов'язково цікаво, буде багато чого різноманітного і такого. І хотіла ще запитати, чи є якісь вікові критерії? Тобто, чи розраховано абсолютно для всіх-всіх-всіх жителів міста, чи все ж таки от є вікові обмеження? Абсолютно для всіх. На нашому фестивалі буде цікаво як і взрослому чоловіку, так і дитину. Ми вже все продумали. Дуже хочеться на самом деле розказати про локацію «Точка дотику», тому що це є, да, одна з основних локацій нашого фестивалю, тому що ми хочемо скликати до розмови, до співрозмови нашу владу, представників бізнесу і представників громадян, да, просто громадського сектору, прийти, сісти за круглий стіл, вирішити певні питання болючі, які зараз є в нашому суспільстві, які турбують і нас, які турбують і владу, але, можливо, ми просто по-різному дивимося на одні ті самі речі, і ми хочемо знайти такий певний консенсус в певних питаннях. Так само на цю локацію ми запрошуємо наші громадські організації, і в нас вже триває набір, да, громадських організацій. Якщо ви є представником одним з такої організації, то ми вас запрошуємо, Google-форма вже є в інтернеті. От, і ми хочемо насправді просто скликати до діалогу, скликати до певних таких знаходження, вирішення питань. Ну і щодо локації «Хронометр», ще одна така мене дуже сильно зацікавила, розповіжте трішечки про неї. «Хронометр» – це є локація з хендмейдами, з майстер-класами, де ми
будемо, да, робити такі певні воркшопи. Взагалі кожна наша локація, вона скликає, буде скликати людину до активності певної. Тобто ми не хочемо зробити фестиваль просто, щоб людина прийшла, подивилась, що там буде відбуватись, і така, ну добре, окей, я все подивилась, можу йти додому. Ні, ми хочемо, щоб це було цікаво, і щоб людина, вона просто на кожній локації вона щось робила, щоб ми її скликали до якоїсь певної дії, і щоб їй це було цікаво. От цим саме буде, да, прям займатись локація хронометра, куди ми запрошуємо наших хендмейдерів. Вісім буде точно, вісім аутентичних українських майстер-класів, які є в нас в Україні. І, тобто, будь ласка, приходьте, це буде безкоштовно для кожного гостя фестивалю. Ми ще трохи поговорили про те, що, можливо, буде еколокація, що вона передбачатиме. Тобто це тепер дуже-дуже модно і, власне, мейнстрімно. Хочеться, в принципі, більше про це дізнатися. Тобто, що вона передбачатиме, чи це, можливо, якесь пошиття екосумок, чи, можливо, взагалі якісь лекції про те, наскільки варто дбати про довкілля. Зараз ми плануємо розташувати еколокацію біля чи в рамках освітнього центру. Да, у нас на освітній центр так само триває зараз анкета, заявка, ви можете її заповнювати. Але для людей, які не встигнуть заповнити цю заявку і проходити курс певний освітній, який у нас буде викладатись, то ми запрошуємо вас просто прийти, у нас буде ще там багато активностей, і одним з них є еколокація, да, яку ми хочемо, взагалі, навіщо ми це робимо? Тому що ми насправді розуміємо зараз ситуацію в Україні. І ми не хочемо просто знову повторювати одні ті фрази, що да, в світі там зараз погано, чи щось типу цього. Ми хочемо надати якісь певні рішення, можливості вирішення цієї проблеми. Ми хочемо донести, що так, звичайно, зараз не все добре, ми кожного дня вбиваємо нашу планету, але ми можемо це вирішити. І ми хочемо скликати людей не просто сфокусувати на якомусь там негативі, да, що зараз все погано, але дати можливості виходу. Тобто можна робити так, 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 так. І саме це ми будемо робити на нашому фестивалі, на локації ЕКО. Кстати, как известно, на любом фестивале ты всегда хочешь кушать. Этот вопрос мы тоже решили. Будут размещены по фестивалю специальные фудкорты. В тех самых домиках в Парке Победы будет продаваться еда, как и на любом другом фестивале. То есть можете не лише культурно відпочити, а й активно, и смачно. Так. Ну що ж, ми ще раз нагадаємо, у нас сьогодні в гостях співорганізатори фестивалю «З країни в Україну» і звуть дівчат Дарина Скиба та Антоніна Зеленецька. Дякуємо за те, що завітали. Знову ж таки нагадуємо нашим глядачам, 4 серпня у Парку Перемоги пройде ось цей захід. Обов'язково долучайтеся, якщо ще не маєте планів, обов'язково плануйте. Так, з 10-ї години в Парку Перемоги обов'язково будьте там, зможете активно, культурно відпочити, ще раз повторюємо вам. І ми потихеньку будемо прощатися з нашими дівчатами, але не прощаємося з вами. Повернемося зовсім скоро.